Доброго дня, мене звати Ярва Інна Утопівна, я сімейна лікар. Що зараз? Дивіться, наразі ми приготували держадміністрацію, де ще ми є, і працівники. А ще приймати ми будемо від таких небезпечних захворювань, як дифтерія та превенція вакциною АДП. Дійсно, не дарма ми робимо цю вакцинацію, тому що що дифтерія, що превенція є небезпечні захворювання. Вони відносяться до бактеріальних хвороб. Передаються дифтерія повітряно-крапильним шляхом. Небезпечним є те, що є люди, які не хворіють, але є носіями, і тому вони можуть заражати велику кількість своїх сусідів, знайомих, колег і так далі, да, самі не хворіючи. По клінічній картині, що ми можемо бачити у тих, хто захворів? Це клініка такого захворювання, як ангіна. Так, болить голову, можуть збільшуватися лімфатичні вузли. Проте характерним є також наявність білих нальотів. Да? Вони можуть бути білі, сіруваті і так далі, саме на металках. І тому зачасту відрізняти ангіну та дифтерію досить важко, тому звертатися потрібно до лікаря. Щодо правцю, так? Це захворювання також бактеріальне, де ми можемо ним заразитися, так? Спори правцю, вони живуть саме у землі, в ґрунті, так? Проте тварини, які харчуються, да, там травою і не тільки, вони заковтують цього збудника, ці спори там довгий час можуть зберігатися. І, зокрема, чому, якщо людина укушена дикою твариною та, можливо, слизькою, потрібно також щеплюватися, тому що вона зі слиною може переносити цей збудник. Ну, а також, звичайно, ми всі, да, як люди, де можемо заражатися також під час порани, порізів, у полі, брудними предметами, там, гвістками, чи під час праці на городі, землею і так далі. Скажіть про вакцину, яку ви будете вакцинувати, чия це вакцина, звідки вона і як організм людський реагує, які тут показання по вакцині і вакцина, яку ми щеплюємо, це є індійська вакцина, саме її закупляє наша держава. Проте оці всі міфи, да, наперед забігаючи про те, що індійські вакцини, можливо, не зовсім гарної якості, я з цим абсолютно не згідна, тому що ми щеплюємо вже багато наших пацієнтів, особисто я і мої родичі щеплюють цією вакциною, у нас побічних реакцій ніяких не було. Вакцина – це я повторюсь, АДПМ. Буковка М означає, що там трішки зменшили вміст антигенів, да, а на токсинів цього, в принципі, досить для вакцинації для дорослої людини, якщо робити її вчасно.